Невелике містечко Коропець, що розкинулося між лісистими пагорбами в глибині Дністровського каньйону, зустріло нас погожою осінньою дниною, щедрою позолотою дерев та кущів і навдивовиж лагідним, ще по-літньому теплим сонячним промінням. Звивиста шосейна дорога стелилася під колесами нашого авто, і незабаром показалася будівля нової церкви, а там і ошатний навчальний корпус професійно-технічного училища номер 34 мети нашого візиту. З-поміж подібних навчальних закладів в області воно відоме тим, що керує ним майже 10 років Іван Афанасійович Ксеник, людина великого, щедрого серця, умілий, досвідчений керівник, талановитий педагог, прекрасний організатор, добрий наставник молоді. За всім багатогранним життям Коропецького професійно-технічного училища номер 34 стоїть велика праця педагогічного колективу, очолюваного Іваном Афанасійовичем Ксеником. В далекому 1951 році у Ринінському районі на рідній Хмельниччині молодий Іван Ксеник, який зовсім недавно зняв військову форму, розпочав свій шлях педагога. Через брак учителів доводилося викладати математику, фізику, іноземну мову. 5 років, з 52 по 57, він на посаді заступника директора Оринінської середньої школи, потім інспектор райвно. А з 57 року Іван Афанасійович переїжджає на Тернопілля, щоб назавжди залишитися тут і присвятити своє життя школі, дітям. Недовгий час на посаді заступника директора середньої школи під Гайцях. А незабаром нове призначення. Не знав молодий директор, що Коропецька школа-інтернат стане його творінням, улюбленою, найдорожчою дитиною, якій він віддасть 30 років. Фотографії тих далеких, покритих серпанком часів, нагадують обличчя колег, друзів, однодумців, з якими розпочинав нову для себе сторінку життя. Урочисті лінійки 1 вересня. Тоді він дійсно був перший. Дорогі обличчя дітей, яких він кожного знав по імені. І по сьогоднішній день вони залишилися у пам'яті такими ж юними, з очима, що поглядають радісно, здивовано на цей прекрасний світ. І перші обіди, що Іван Афанасійович власноручно роздавав старшим учням, які вийшли на шкільне поле, збирати щедрий урожай, картоплі, кукурудзи. Здається, це було вчора. В пам'яті ще лунають дзвінки голоси його колишніх вихованців, а очі дивляться вже на сьогоднішніх. Між ними велика межа, між ними ціле життя довжиною 50 років. Сумлінну роботу сільського педагога щедро відзначала держава багатьма нагородами. Звання заслуженого учителя України, медаль Макаренка, орден Трудового Червоного Прапора, ювілейні медалі підтвердили високу оцінку педагогічних здобутків Івана Афанасійовича, повагу керівників держави до його самовідданої праці. Усе життя Іван Ксеник навчав, допомагав, підтримував, щедро дарував душевне тепло. Він і тепер залишився таким же. І дружина його, Олена Трохимівна, яка ділить з чоловіком усі турботи і радощі, підтримує його, працюючи викладачем швейної справи в училищі. Фотографії із сімейних альбомів нагадують про дитячі та юнацькі роки сина Анатолія, який працює архітектором в Санкт-Петербурзі. Про ті щасливі дні, коли здавалося, що молодість, весна триватимуть завжди. Іван Афанасійович красиво прожив життя і, зустрівши свою сьогоднішню осінь, зберіг енергійність, бадьорість, працездатність. Хто мені допомагає, значить, самим першим
таким помічником – це є супруга Олена Трохимівна, яка разом в одній упряжці і в школі, і в інтернаті, і в училищі прикладається так само, як її супруг. Значить, інші речі – друзі, якими спілкуюся. Ну, а якщо говорити, де я отримую найбільшу насолоду, є у мене друзі, які називаються бджолами, з яких я черпаю не тільки солодку оцю сировину, той солодкий нектар, який дає мені натхнення, але ці бджілки, які приносять мед. І якщо б кожна людина працювала так, як працюють бджоли, і не було тих трутнів, які є тимчасово у кожній сім'ї, а трутнів у нас багато, які не в суспільстві, які в своїй праці не стараються допомогти, не стараються зробити щось корисне для нашої держави, а роблять всупереч, йдуть проти людства, проти того суспільства, яке є на сьогоднішній день. Так от я від цих маленьких друзів, які є на моїй пасіці, черпаю ото натхнення і ту працю, ту енергію, яка потрібна кожного дня. Кожна людина, якщо вона патріот своєї держави, цих людей, які ходять по її землі, то, мабуть, і Господь Бог їй допомагає, і енергії хватає. Я все життя, як кажуть, віддався повністю і навчанню, і вихованню всіх дітей, тих, де я навчав, де я їх виховував, в тих закладах, в тих школах, де я працював. Упродовж багатьох десятків років цією алеєю Іван Афанасійович простував уранці до дітей. Життя триває, і сьогодні він крокує звичною дорогою, несучи людям щедрість і багатство душі, багаторічний досвід умілого керівника, педагога, гаряче серце справжньої людини.